Громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр» втілює на Кіровоградщині проєкт «СНПК. Модель справедливості». Мета – створення умов для виявлення та надання комплексної допомоги постраждалим свідкам від сексуального насильства в умовах війни. СНПК розшифровується як сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Проводився комплекс заходів, спрямований на різні аудиторії для підвищення обізнаності та розуміння проблеми СНПК. В межах ініціативи тривала інформаційна кампанія. Видано електронний довідник з відомостями про організації, які надають комплексну допомогу постраждалим від СНПК. Також проведені воркшопи з медицини, психіки та тіла для надавачів послуг. Ми працювали за методикою всесвітньо відомого психіатра Джеймса Гордона. Дуже важливо, щоб люди, які працюють з людьми, були емоційно стабільні, психологічно відновлені і не мали повторної травматизації. Адже дуже часто буває, що коли людина працює, вона прибирає проблеми тих людей, кому вона надає послуги, і несе їх додому. Тому основною нашою метою якраз таки було надання психоемоційного відновлення для того, щоб люди знали і вміли, як можна собі допомогти, як можна самозцілитися і як можна працювати з тими людьми, хто постраждав від СНПК чи став його свідком. У різних громадах області також відбулося 6 показів інтерактивної вистави «Ні насильству», де юні актори наочно продемонстрували приклади насильства, в тому числі сексуального. Виставу ставили студенти Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв, і ми показували її в основному молоді для того, щоб вона сприймалася краще, як на рівні, рівний рівному, тому що молодь краще довіряє тим, хто для них є авторитетом і такі, як і вони. Важливий компонент проєкту – триденне навчання з теми розвиток ключових компетенцій для роботи з постраждалими від сексуального насильства в умовах війни. Участь у ньому, зокрема, взяла керівниця волонтерського центру. Так як наш центр працює саме з внутрішньопереміщеними особами, у нас є ті особи, які перемістилися з деокупованих територій, і ми розуміємо, що ця тема може бути для них болючою і нагальною. Кожне зло повинно бути покаране. Ці люди не винні в тому, що відбулося. Тому вони повинні знати, що є можливість їм допомогти і що те, що відбулося з ними, воно не пройде безкарно. Серед учасниць тренінгу були й вимушено переміщені особи, для яких ця складна тема особливо актуальна. Так як я ВПО, і в мене багато знайомих та родичів залишилися на окупованих та деокупованих територіях, ці знання допоможуть мені підтримати їх та допомогти. Зокрема, методичні рекомендації, які ми отримали, та правила спілкування з людьми, які постраждали від СНПК. Реалізація активностей суттєво підвищила обізнаність громадян про проблеми СНПК та покращила навички фахівців з допомоги постраждалим, переконані організатори проєкту. І принагідно закликають людей, які постраждали або стали свідками насильства, не мовчати, а звертатися за номерами на екрані.